продовжують активно працювати над створенням стратегії економічного розвитку міста. Днями у міському будинку культури відбулася чергова зустріч з представниками Київської школи державного управління імені Сергія Нижного. Ви є містом, яке вибороло право серед чотирьох громад, вибороло право допомоги від нашої команди на розробку стратегії економічного розвитку. І, звичайно, коли у нас випала нагода мати можливість поспілкуватися з таким фаховим експертом, як пан Норберт Нурхаус, ми запропонували саме місто Сміла. Норберт Нурхаус – екс-віцемер німецького міста Трір, політолог, ідеолог християнсько-демократичного руху. При цьому має більше 10 років досвіду роботи в органах місцевого самоврядування на керівних посадах. Спільно з фахівцями Київської школи державного управління та представниками місцевої влади пан Норберт ознайомився з найпроблемнішими питаннями у Смілі. Перед зустрічю з представниками громади візитери оглянули очисні споруди Сміли, побували на міському сміттєзвалищі, ознайомилися з процесом водопідготовки та оцінили стан місцевих доріг. I was not shocked. Норберта не здивував наш полігон, тому що 50 років тому в Німеччині було так само. Ми говоримо з вами про зміну клімату, ми говоримо про екологічні проблеми, тому ми маємо змінити своє ставлення до цього. Тому кожен з нас має нести відповідальність і має... Ви, як влада, маєте започаткувати систему, і кожен мешканець має робити все, що в своїх силах, в напрямку цієї системи. I said I was not shocked because it was like we had it 50 years ago in Germany, but Звичайно, він не був шокований, бо так було 50 років тому в Німеччині, але ці 50 років – це все був процес розвитку. І ми не можемо, ось сьогодні в нас по одному система працює, завтра система працює по іншому. Це все довгий процес заробляння і постійного вкладання коштів. Also here you must pay your fees for the volume. І ви маєте платити за кількість сміття, яке ви продукуєте, і ось ці гроші, які ви платите, вони мають використовуватись, щоб крок за кроком впроваджувати нові технології, аби уникнути екологічної проблеми в майбутньому. Пан Норберт наголосив, що такий підхід має бути і до вирішення інших проблемних питань. Зароблені чи зекономлені кошти, приміром, німці одразу ж використовують, інвестуючи в ті чи інші проекти. На жаль, зауважив пан Норберт, люди не завжди готові платити за те, що використовують, інколи не маючи спроможності, інколи бажання. Тож система має бути гарно організована владою і обов'язково підтримана громадою. Тільки в такому випадку громада буде ефективною, а місто – успішним. Другий аспект – це те, як ми організовуємо наше життя разом. Це наше культурне, духовне життя, це те, як ми проводимо з вами вільний час, це про спорт. Це залежить від вас. Місто може тільки задати певний напрямок, а усі інші дії в межах цього напрямку – це ваша відповідальність, тому що тільки від вас буде залежати, чи буде жити цей напрямок, чи не буде. But if you want to have an interesting life, please be more active. Але якщо ви хочете чогось більшого, то робіть це самі, організовуйте театральні гуртки, організовуйте спортивні гуртки. Якщо ви хочете чогось більше, щось цікавіше, то це ви маєте організовувати. І коли ви щось організовуєте, якийсь проект, перше питання, яке вас має поставати, це не те, де взяти гроші. Не можна починати питання з того, де взяти гроші, про це забуваємо. Починайте з того, хто хоче до вас доєднатися, кому подобається ваша ідея, в кого такий же інтерес, хто може на себе взяти за що відповідальність, у кого є вже досвід в цій сфері. Починайте з цих питань. Потім, якщо це гарна, класна ідея і ви знайдете ось це все, гроші прийдуть. Для прикладу, пан Норберт поділився власним досвідом створення асоціації, що забезпечує потреби людей з обмеженими можливостями. Проект виявився вдалим і нині на постійній основі до роботи залучені 300 людей, а враховуючи волонтерів – ціла тисяча. Тож все починається з ініціативи, наголосив гість з Німеччини. Я не можу сказати, що в нас у місті люди зовсім неактивні. Наприклад, і останню суботу у нас було в місті такий цікавий захід, називається «Модна дівка». Його організували самі підприємці без участі влади, і людям було цікаво. І крім того, вони ще зібрали благодійні внески на допомогу там собачки, тваринам нашим. Але в мене тоді, ну чому в нас менш активні люди, громадяни міста, можливо, ну більше хочуть від влади якихось ініціатив і роботи. Хотілося б порівняти, я знаю, що Трір – це місто біля 100 тисяч населення. Хотілося б порівняти кількість управлінців у мерії,
і як працюють депутати, бо в нас депутати працюють на громадських засадах, тобто безкоштовно, а управлінців у нас близько 200. От хотілося б порівняти ці цифри. Чому у нас більше хочуть, вимагають від влади, а як у вас? So, we have in Trier, we have 100... В них, по-перше, вчителі, вони отримують заробітну плату не з місцевого бюджету, а це десь бюджет області. І 1300 людей в них залучені у роботу ось цих громадських сервісах, які надають послуги. Тобто це і прибирання вулиць, це і менеджмент зі сміттям. В них іде мер, 4 заступника мера, і ось ці 5 мер та його заступники, в них в кожного є свій відділ, і в цьому відділі є робітники. І ось кожен відділ, це як певний напрямок, вони називаються, кожного є своя візія, кожного там своє бачення. І ось в них яка особливість, це те, що мер, це не його бос, це не його начальник, а це його колега. І він, як віце-мер, за ним останнє слово у вирішенні певних питань, які він отримує від ради. 59 депутатів у раді, і в них також немає фіксованої ставки заробітної плати, вони заробляють 20-30 євро за якісь просто зустрічі. Кожна людина, там кожен депутат, він несе відповідальність за компетенцію, яка є у цьому, у його секторі. І він, Норберт, як віце-мер, в нього на одному плечі він несе відповідальність за рішення місцевого рівня, він останній за це відповідає. І також цієї сторони в нього це вже йде ось на рівні держави, на державному рівні за закони, які приймаються, ось він там також відповідальний. І люди, які працюють у раді, в них має бути певний високий рівень компетенції, тому що проекти, які вони роблять, які вони ухвалюють, мають бути якісними. І для того, щоб відібрати ці якісні проекти, має бути певний рівень підготовки та компетенції. Пан Норберт зауважив, що важливо до створення і реалізації міських проєктів залучати як старше покоління, так і молодь. Адже спільна діяльність буде об'єднувати жителів. І при цьому дорослі передаватимуть досвід юнакам та дівчатам, котрі творитимуть історію міста після них. Нині смілянам потрібно створити таке місто, куди б хотілося повертатися тим, хто здобуває освіту в інших містах України чи за кордоном. Сміла, зазначив Норберт Нойхаус, має чимало місцевих переваг. Гарно налагоджену систему громадського транспорту, дешеву оренду житла і навіть можливість збудувати власний приватний будинок. Тому головне завдання влади – створити здорову конкуренцію, утримувати ціни на певному рівні, зберігаючи платоспроможність населення. А це, можливо, наголосив він, лише за умови вчасного інвестування і ефективного вирішення проблем. Як облаштовано теплопостачання у місті Трір? Чи там комунальні підприємства, чи приватні? І що є джерелом енергії? Електрика, газ, чи, можливо, якісь інші альтернативи? We have only in one area of the city we have В них лише один район в місті, це система центральна, теплозабезпечення, все інші, 95% кожний будинок сам вибирає, якою системою опалювати і сам займається опаленням будинку. В них немає такої інфраструктури, яка залишилась в нас за радянських часів чи після радянських часів. Бюджет Тріра складає близько 300 мільйонів. З них 200, якщо вірити пану Норберту, використовують на поточні витрати, переважно це соціальні виплати, а 100 мільйонів інвестують у нові проєкти та розбудову інфраструктури. Нині жителі Тріра вже здолали чимало проблем, з якими смілянам лише належить впоратися. Німецьке місто сьогодні має приріст населення як переконливий показник успішного розвитку і той позитивний досвід, яким може ділитися з іншими. Дійсно, ми трошечки різні. У нас різні системи управління, різні структури побудовані, так склалося історично. Але основне те, що я почерпнув від пана Норберга, що люба громада починається з кожного мешканця. І самого себе треба почати. Ми починаємо з того, як ми відносимось до свого міста, як ми відносимось до його чистоти, чи не створюємо ми самі проблеми, тому що кожен із нас, от проблематика, яка в місті, да, ми смітимо, нам же ж не приїжджає якийсь дядя, не накидає сміття, так же ж? Ми це самі робимо. Ми робимо сміття і створюємо в місті, на території міста, так? Ми ламаємо, ви ж бачите, скільки от робиться і в парки культури,
влаштовуються якісь зупинки, якісь зони відпочинку і так далі. Але, на жаль, молодь його ламає, пошкоджує. Ну, я не розумію, для чого, яка логіка. А дійсно створювати і берегти. І те, що от пан Норберг каже, що у них зовсім друга система. Муніципалітет не володіє основною масою будівель. Основна маса шкіл – це вони належать церквам або громадським організаціям. Так само лікарні і інші багато соціальних об'єктів, які утримують самі люди. От. В спорті теж створена клубна система. Тобто не як чиновники визначають, де хто буде чим займатися, а клуби по інтересам. Люди збираються і вони утримують і об'єкти спортивні, і визначають напрямки розвитку цього спорту. Тобто люди самі визначають, куди їм іти. А місцева влада там і обласна, вона повинна тільки допомагати, десь ну, створювати якусь інфраструктуру, можливо, закупка якогось обладнання і таке інше. Глобальні речі. Тому основа – це іде людина. Почати треба себе з нашої культури, з нашого виховання і з нашого відношення до міста. І ми повинні дійсно, якщо ми хочемо будувати стратегію, то ми зараз пишемо стратегію, і Київська школа державного управління і інститут розвитку майбутнього допомагає нам по-новому подивитися на себе і на майбутнє. Тому що ми фактично кожен день латаємо дірки. Так? От ми там десь труба прорвали, залатали, щось ми там робимо поточні якісь речі, аби тільки прожити і вижити. А для того, щоб будувати майбутнє, треба ламати систему. Треба взагалі намалювати, що ми хочемо бачити в нашому місті там через 10-20 років. І намалювати цю мету, а потім будувати цей шлях, що нам треба пройти для того, щоб досягти цієї мети. Нам є над чим працювати однозначно. Сьогодні багато говорили над тим, як оптимізувати, як провести, там багато ще роботи потрібно. Не можна зараз за один день вирішити те, що не вирішувалося 30 років. Тут ваша спільна робота потрібна і всім долучитися до розробки стратегії.